Із 1 вересня канал «Прилуки» припинить вести трансляцію в аналоговому форматі. В цей же час ми продовжимо працювати у цифровому стандарті мовлення. Відключення аналогового мовлення здійснюється на виконання міжнародних зобов'язань України відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 9.06.2006 номер 815 про план використання радіочастотного ресурсу України. У Національній раді з питань телебачення та радіомовлення довго вагалися щодо доцільності вимкнення такого важливого аналогового мовника, як канал «Прилуки». Проте шестирічний досвід роботи у цифрі переконав, що глядачі «Прилук», сусідні сусідніх районів та областей готові до зміни формату мовлення на каналі «Прилуки». Для прилуцького глядача це можливість безкоштовного перегляду 32 загальнонаціональних та місцевих телепрограм із високою якістю зображення та звуку. Нагадаємо, що для прийому цифрового телевізійного сигналу достатньо придбати тюнер – приставку «Set-top-box», що підтримує стандарт DVB-T2, разом із телевізором, який не обладнано таким тюнером, або більш сучасний телевізор, в який вже вмонтовано тюнер стандарту DVB-T2, а також звичайну телевізійну антенну дециметрового діапазону.